Потужний шторм накоїв лиха на Запоріжжі. Там, на узбережжі Азовського моря, рятувальникам довелося евакуйовувати туристів та витягати із води автомобілі. Через зливу та сильний вітер, пориви якого сягали 12 метрів на секунду, море вийшло з берегів. У курортному Приморську затопило автошляхи. Люди намагалися втекти від негоди, утім їхні легковики один за одним загрузали в піску. Скориставшись спецтехнікою, рятувальники витягли 11 машин та евакуювали півсотні відпочивальників із дітьми. Во многих машинах были дети, поскольку сейчас сезон отдыха, это усложняло ситуацию. Погода, улучшение погоды не предвиделось, так скажем, в ближайшее время, поэтому старались действовать максимально быстро, чтобы не подвергать людей лишней опасности. Лихо спіткало і відпочивальників на косі Обетічній. Це неподалік Приморська. Там евакуювали 25 автівок, а майже 40 туристів на Велику Землю доправили в тракторному причепі. Непереливки були в містечку Пологи. Всього за кілька годин потужна злива затопила й сотню приватних обійсть. Рівень води в будинках подекуди сягав 30 сантиметрів. За два часа щось зробила, да? Надзвичайники повідомляють, воду викачували усі вихідні. Нині роботи завершені, минулося без руйнувань та постраждалих.